мають право коментувати ті люди, які в цьому розбираються, а не ті люди, які близькі до Офісу Президента, і їм дають виключне право коментувати і вихваляти царя, який нас захищає. А щодо Мар'яни, я маю ще одне питання. Ми бачили конфлікт в Раді, це якраз між представниками однієї партії, «Слуги народу». Розгорівся конфлікт між Мар'яною Безуглою і Миколою Тищенком. І ми бачимо, що Микола Тищенко починає втрачати певні посади. Що відбувається? Розкажіть, будь ласка. Це внутрівидова боротьба, там свиня і протежаб. Тому... Хто перемагає? Хто перемагає? Ми вболіваємо за обі сторони. Так. Так. Ну, дружба не переможе, я тут думаю, навряд. Там немає, я завершу. Треба розуміти, що будь-які конфлікти, які там всередині владної партії, вони не стосуються державних інтересів. Вони стосуються десь якогось впливу, десь кришування якихось тем. І тому це просто банальний дерибан впливу там одних людей. Між іншими. Як не прикро, це відбувається якраз, коли має бути все злагоджено і працювати тільки на одну. Для нас досяжну ціль – це перемога над Росією. Ви знаєте, це кажуть українці,